Ось таких маленьких красунчиків можна виростити у себе вдома, але чим більше мандрагора, тим голосніше вона кричить. Не забувайте про захист. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. А чи знали ви, що існує справжня мандрагора? Тобто не зі всесвіту Гаррі Поттера, а справжня, в нашому всесвіті. Гуглила я мандрагору, щоб просто знайти фотки, референси для роботи. А тут мандрагора – рід багаторічних трав родини пасльонових. Рослина ця отруйна, корені містять психоактивні алкалоїди. Щось психоактивне. Так, раніше використовувалися як сильнодійний галюциноген. Зараз використовується в фармакології. Ну, взагалі, це цікаво було. Просто на рівному місці дізналася, що мандрагора не просто є у всесвіті Гаррі Поттера, а ще й в нашому. Розмір мандрагори залежить від горщика, в який її будете садити. У мене завалялись два такі маленькі, дуже милі горщички після сукулентів, тому використаю їх, ще й колір підходить. Основа рослинки буде з фольги. Таким чином трохи зекономлю на пластиці. А саме буду використовувати самозастигаючу пластику для ляльок. І ось такий інструмент. Без нього було б важко впоратись, але якщо у вас мандрагора велика, то пальців має вистачити. Також для роботи знадобиться водичка, щоб зволожувати руки та пластику. Вона дуже легка і одразу готова до ліпки. Покриваю тонким шаром фольгу, додам одразу пару складочок на животі та дві нижні кінцівки. Тут я пересіла до монітору і, дивлячись на фото, доопрацювала решту складок, руки і лице. На кінцівках рук у мандрагори дуже тонкі корінчики, і зробити їх з пластики не вийде, тому використала проволоку. Руки в мене вийшли дуже довгі і їм знадобилась підтримка у вигляді тієї ж проволоки. В такому вигляді залишаю їх підсихати, щоб потім доопрацювати спину. Поки рослинки сохнуть, можна зробити наліпку на горщик. Ставте лайк, щоб не загубити відео і етикетку для мандрагори. Писатиму від руки чорною ручкою на зістареному папері. Як я його зістарила, є окремий відос. Через дуже малий розмір не вся інформація в мене помістилась, але сама головна є. Закріплювати буду її на клей олівець, так як від ПВА можуть піти хвилі. Листочки зроблю з 2-мм єви. Тут по 3 великих і одному маленького на кожну рослинку. Після вирізання їх треба обдути феном, щоб листочки не здуло в процесі, притримую їх ножницями. Після чого вже пальцями його треба сплющити ще більше, зробив його більш тонким і при бажанні додати якусь форму. Далі покриваю листки текстурною пастою, вона зробить їх більш гладкими і глянцевими в результаті. Після висихання фарбую зеленим та жовтим акрилом, створюючи більш натуральний колір, і в кінці покриваю глянцевим лаком. Насаджувати листочки буду на проволоку. Згори фіксую на суперклей і знизу просто вставляю їх в мандрагору. Тут ще треба буде пластикою зробити плавний перехід від рослинки до листочків, зробив товстішим донизу стовбур. Тепер повторюю ті самі дії, що я зробила з листочками, тобто наношу пасту, фарбую акрилом і покриваю, але вже матовим лаком, саме тільце мандрагори, тобто корінь. Проволоку також покривайте пастою, тоді фарба буде на ній триматись. Я їх вивалила в землі для натуральності і підсипала її ж в горщик. Тепер у мене є рослинки, які точно не зав'януть і будуть нагадувати мені про Хогвартс, звідки я й досі чекаю на листа.